Саме час поговорити про перші новини п'ятниці. Моє ім'я Ольга Сас. Доброго ранку. Сьогодні вночі ситуація в районі проведення ООС загострилася. Бойовики атакували українські підрозділи у районі Новолуганського із застосуванням артилерії. Двоє військовослужбовців загинули, ще восьмеро зазнали поранень. На обстріли з боку збройних формувань Російської Федерації армійці відповіли, знищивши вогневі точки противника, повідомили у штабі об'єднаних сил. Ворог обстріляв і наших захисників, які боронять позиції на Світлодарській дузі. Звідти репортаж Геннадія Вівденка. Це вже наше владіння. Перелетіло два рази сюди, перебило нам світ. Ну як днем вилазимо, то стріляють. Не дають робити, стараємось вночі. Начальник підрозділу Володимир із Житомирщини проводить нас своєю довіреною ділянкою. От апарат хороший стоїть, успокоює добре. До окупованого Дебальцевого менш ніж 10 кілометрів. Будівельною технікою тут працювати небезпечно. Але часу не гають. Пересуваються на вигідніші позиції, як можуть. Гордість підрозділу – новий спостережний пункт. Будували за новітніми технологіями. Вночі навпомацьки. Справилися за півмісяці. Тут буде кулемет з ефективнішим кутом обстрілу. Все облаштували вночі. Все на руках. Перенесли сюди. Звідти туди, ви ж бачили внизу? О, спеціальна техніка, два чоловіка. Якщо тяжко, три. І все, вперед. І вся техніка. Вночі нічого не видно, як ви так. Навпомазки це все робили? Тут аж донбаські ночі вони видні. От техніка стоїть, японська. О, донбаська. Тут очікують нових провокацій. З настанням темряви активізовую у рази свої дії, обстрілюючи час від часу на наші позиції, запускаючи безпілотники, веде розвідку наших позицій. У траншеях і далі стежать за ворогом, запевняють зайвий раз, у відповідь вогонь не відкривають. Геннадій Вівденко, Сергій Місоєдов, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. У Дніпрі поранений боєць одружився в реанімації військового шпиталю. Олександр Безпалов понад тиждень пролежав у комі. Весь час біля нього була наречена Аня. Коли ж опритомнів, пара вирішила побратися. Відбулося справжнє весілля в лікарняній палаті з гостями і вінчанням. За свідків лікарі. Вітала молодих і Олена Мандалюк. Реанімаційна палата Олександра радше нагадує святкову залу. Повітряні кульки, квіти, гості. Біля бійця найрідніша для нього людина – кохана Аня. Виконуючи високий громадський обов'язок, представник влади, я оголошую вас чоловіком і дружиною. Одруження відбувається за всіма правилами. Спочатку співробітники РАЦО розписали молодят, потім – вінчання. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже. Аня зізнається, з Олександром про весілля мріяли давно, однак війна внесла у їхні плани свої корективи. Військовослужбовець дістав тяжке поранення в голову. Куля влучила в око, зупинилася за кілька міліметрів від потиличної кістки. Медики лікарні імені Мечникова зробили, здавалося б, неможливе. Врятували бійцю життя. Нашим врачам больниці Мечникова прийшлося зробити складну, унікальну операцію по звільченню кулі, по звільченню останків кості черепа, які залетіли глибоко в мозок, убрати гематому і, по суті, встановити функції головного мозку. Олександр 11 діб пробув у комі. Кілька днів тому його від'єднали від апарату штучної вентиляції легень. Він почав дихати самостійно. Лікарі кажуть, боєць іде до одужання. У цьому неабияка заслуга його коханої. Вона не відходить від нього ні на секунду. Дівчина на п'ятому місяці вагітності. Чекають на хлопчика. Вже навіть обрали ім'я – Олексій. Він захотів, так от так і буде. Мужчина має називати сина, мать має називати дочь. Ну, ми як-то так от договорились. Я назву дочь. Лікарі кажуть, спершу молодятам буде непросто. В Олександра попереду ще є реабілітація. Скільки вона триватиме, говорити зарано. Однак сподівається, що до пологового будинку боєць вже піде самостійно. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро.
Нападникам на Катерину Гандзюк суд оголосив вирок. П'ятеро підозрюваних визнали свою провину і назвали імена замовників, тож їм пом'якшило обвинувачення. Організаторові Сергію Торбіну присудили 6,5 років за ґратами, виконавець Микита Грабчук дістав 6 років. Інші троє отримали від 3 до 4 років ув'язнення. Нагадаю, херсонську активістку Катерину Гандзюк на неї напали торік у липні, її облили кислотою. За кілька місяців після численних операцій Катерина померла. У Дубаї 17 людей загинули в ДТП, ще п'ятеро у лікарні в критичному стані. В аварію потрапив туристичний автобус, він врізався в дорожній знак біля станції метро. У ньому було 30 пасажирів із різних країн. Вони поверталися з Оману після святкування Ід-Аль-Фітру, закінчення Рамадану. Причину ДТП з'ясовують. Аварія в найвідомішій військовій академії США в Вестпойнті. Один курсант загинув, ще 22 людей постраждали, їх забрали до лікарні. Трагедія сталася на полігоні під час щорічних літніх навчань. Відомо лише, що там перекинулася бронемашина. Співчуття родинам загиблого та постраждалих висловив президент США Дональд Трамп. У Вестпойнті розпочали розслідування аварії. Напередодні виповнилося 130 років від дня народження легендарного українського авіаконструктора Ігоря Сікорського. Саме він розробив вертоліт і був автором першого авіалайнера «Ілля Муромець». За своє життя Ігор Сікорський побудував понад 80 типів літальних апаратів і побив понад 300 світових рекордів. Історія великого винахідника в сюжеті Магди Крововяз. It all began when I was just a boy in Kiev. I dreamt that I was aboard a beautiful, luxurious ship. And even in my dream, I knew the ship was flying. Це аудіозапис – один з небагатьох, на якому можна почути голос авіаконструктора Ігоря Сікорського. Ще маленьким хлопчиком він мріяв літати. Тоді йому казали, що це неможливо, але його надихали ескізи Леонардо да Вінчі та романи Жюля Верна. Його улюбленою книжкою був «Ройбур-завойовник» Жюля Верна. В ній йдеться про фантастичний літаючий корабель, який часто снився Сікорському. Свій перший гелікоптер з гумовим моторчиком Ігор Сікорський створив, ще будучи гімназистом, у віці 12 років. Перший свій гелікоптер Сікорський зібрав у дворі батьківської садиби 1909 року, коли вже був студентом КПІ. Щоправда, тоді апарат так і не злетів. Спробу повторив за рік, і вона вдалася. Як він сам жартував, піднявся сам, але без мене. І Ігор зрозумів, що до того ще рано підходити, і повернувся до традиційних літаків. Славу Сікорському приніс легендарний Ілля Муромець, перший авіалайнер. На ньому ж конструктор здійснив найтриваліший на той час переліт Петербург-Київ-Петербург. А в роки Першої світової цей літак став бомбардувальником. Він своїм появою наводив жах. 85 всього літаків було збудовано, і ворогу, німцям, вдалося тільки наприкінці війни два з них посадити. У 1917 році Сікорський змушений тікати від більшовиків до Америки. Там викладає математику та фізику і далі працює над розробками. І нарешті втілює свою мрію і створює перший у світі гелікоптер. Почали замовлення, і далі вже фірма почала працювати в цьому напрямку. Його винаходи мали нести таку гуманітарну місію, от рятувальну. Тобто літак Ілля Муромець мав стати пасажирським, а ось гелікоптери саме медичними рятувальними. Експозиції, присвячені Сікорському, постійно поповнюють його родичі, передають на батьківщину його речі, документи та моделі винаходів. Вони передали нам дуже цінний електронний архів з фотографіями, документами, кресленнями та фільмом з голосом Сікорського. А його гелікоптери сьогодні використовують для гасіння лісових пожеж, для медичної допомоги та потреб військових. Ними літають президенти та високопосадовці. Він мріяв і вірив в те, що він створить цю науку, і він зможе літати. І так і сталося. Отже, це була людина мрії та справи. The work of the individual still remains the spark that moves mankind ahead. Магда Крейвяз, Дмитро Курченко, Вадим Свірідонов, новини, телеканал Інтер. Дронів-кур'єрів показала одна із американських компаній. Уже за кілька місяців безпілотні апарати доправлятимуть посилки покупцям додому. Дрон підіймається і сідає вертикально, у повітрі переходить у режим літака. Може нести пакунки з заважки до 2 кілограмів і летіти без підзарядження 24 кілометри. Апарат намагалися зробити максимально безпечним, на ньому встановили камери, ехолокатори і датчики, за допомогою яких дрон уникатиме зіткнення з іншими об'єктами. І це остання новина у випуску. Більше свіжої інформації буде о 8:00. Побачимося.